9-річний Владислав Грицай до сих пір вражений вдалим виступом на чемпіонаті України в Одесі. Хлопець вперше поїхав на всеукраїнські змагання і завоював золоту медаль. Юний чемпіон згадує, свого суперника одесита переміг у вирішальному бою. Я бився з одесінцем, який займається в Одесі. Соревнування пройшли добре, мені все подобалось. Всі відбилися добре. Мені вдалося побідити за счет сили і швидкості ударів. А ось 15-річному Артуру Ришко трохи не вистачило до золотої нагороди. У фіналі хлопець поступився досвідченому бійцю з Одеси. Втім, спортсмен не засмучується і каже, набув ціну досвіду. Участвували ще дуже-дуже хороші бійці, які вже об'їздили майже весь світ. У них дуже великий досвід і було дуже цікаво наблюдати за їхніми боями. На чемпіонаті в Одесі за медалі змагалося 300 боксерів із 18 областей України. У результаті запеклих поєдинків дніпровські спортсмени вибороли 13 золотих, 11 срібних та 14 бронзових медалей. Це гідний результат, констатують тренери. У нас команда була зібрана велика, 12 чоловік. І хлопці зайняли як і перші місця, і вторі, і треті. Хтось взагалі поїхав для досвіду, для того, щоб зрозуміти, як це чемпіонат України, тому що турнір був дуже великий, було 300 чоловік учасників, були самі топові, самі сильні. І з цього всього ми доволі достойно виступили і представили наш міст і нашу область. Чемпіонат України в Одесі став першою перевіркою сил дніпровських боксерів після карантину. Зараз спортсмени у домашніх умовах готуються до наступних відповідальних стартів. Незабаром у Запоріжжі – всеукраїнські змагання серед юніорів, а вже восени – Кубок України. В'ячеслав Куліш, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий».